Харків – це спортивна столиця України. Адже окрім найвищих досягнень харківських спортсменів в нашому місті, діє мережа дитячих клубів за місцем проживання. Ці осередки є потужною основою з пошуку та виховання майбутніх чемпіонів. Система позашкільних центрів має велику історію і наразі існує лише в Харкові. Деяким клубам вже більше 100 років. Клуби пройшли дуже великий шлях реформувань. Це змінювалася їх кількість, змінювалися їх назви, змінювалося їх місце розположення, змінювалося їх адміністративне підпорядкування. Але завжди мета була одна: це організація змістовна досугу, це розвиток у наших мешканців ініціативи та творчості. В Харкові до війни працювало 100 клубів за місцем проживання у дев'яти районах міста Харкова. До 22 лютого 22 року займалося в клубах 6 тисяч дітлахів. З початком війни та ворожих обстрілів Харкова значних руйнувань зазнали позашкільні центри в різних районах міста. Попри труднощі, колективи закладів разом з керівництвом та міською владою усувають пошкодження та облаштовують усі об'єкти. Один із ворожих снарядів прилетів на територію клубу «Оксамит». Весною клуб дуже пострадав. Залетів снаряд во двор, розорвався і пострадали. Ми залишились без окон. Стены до сих пор хранят трещины и следы осколков. Вот. И он в шрамах, наш клуб. Вот этот улей, который гудел на весь район, в котором были детские голоса, музыка, спортивные соревнования, танцы, он замолчал. Вот. Но благодаря нашему руководству, благодаря людям, с которыми я работаю, коллективу, клуб восстановлен. И, знаете, мы работаем по примеру нашего городского мэра Игоря Терехова. Где-то рашисты нагадили, изуродовали, тут же собрались, все залатали, заштопали, отремонтировали и дальше. И город живет и работает дальше. Вот так и мы, по примеру, этому действуем. Зараз мы находимся в клубе «Гармония». Это многопрофильный клуб. Тут проходять заняття різні за напрямком. Це і спорт, і народна творчість. Це приміщення Хапкідо. Зараз ми працюємо онлайн, тому приміщення у нас поки що не працює. Було вибито 3 скла, пошкоджено крівлю. Ми виконали роботи щодо місцевої локалізації цих порушень. І на зараз крівля не тече. В даному приміщенні у нас було вибите скло. Я вам зараз покажу. Рама залишилась ціла, тому було витягли такі от планочки і замінили само скло. У нас в місті зазнали руйнувань 18 клубів за місцем проживання. Всі вони вже підготовлені до зимового періоду. Війна змінила життя, але колективи клубів за місцем проживання швидко адаптувались до нових реалій. Керівник гуртка з виготовлення іграшок-сувенірів Марина Дубровська не змогла бути осторонь. І разом з учнями та їхніми батьками організувала роботу зі створення українських сувенірів, щоб підтримати наших захисників. Дуже було важко спочатку війни, але ми почали потрошку займатися. Займалися ми не тільки онлайном, ми займалися, я збирала дітей до себе, там двоє-троє, діти приходили з батьками. Ось. І ми почали робити оцих і янголів, і ляльок. Тобто ми, звичайно, почали потрошку займатися, як ми займалися у гуртку. А війна, так, вона, до речі, принесла зміни. Ми почали нашими ляльками, тобто робити, донатити. То оцих ляльок-янголів, які ви тут бачите, ми зробили майже 800 штук. Ці ляльки, вони як обереги для наших захисників. Тобто часточка нашого тепла, от з подумки ми мотаємо і думаємо, хай вона допоможе, хай захистить, там, скорішого миру, перемоги нашій країні. Оце все ми вкладаємо в ляльку. До речі, завжди, коли щось ми робимо, ми подумками думаємо, щоб наша Україна перемогла і прийшов мир. Мені подобається цим займатися, тому що я навчаюсь кожен раз чомусь новому і освоюю нові техніки. Займаюсь цим я вже 10 років. І ось у нас була виставка
«Україна в вогні». І я для виставки зробила композицію з трьох ляльок. Ми вже на протязі 9 місяців займаємося, мотаємо оберіги для наших воєнних. Беремо участь теж в виставках, підтримуємо нашу Україну, наших захисників. Серед колективів клубів за місцем проживання є люди, які вирушили на фронт захищати Україну. У нас два наших працівники прийняли рішення піти на фронт. Це у нас Нікіченко Марина і Ємельяненко Дмитро. Вони зараз на фронті. Під час війни на базі клубів за місцем проживання в районах міста були обладнані бомбосховища, відкриті волонтерські та гуманітарні центри. На території городского клуба «Феникс» организовался волонтерский штаб. Мы помогаем переселенцам, которые выехали из зон боевых действий, с деоккупированных территорий. Помогаем многодетным семьям, пенсионерам, инвалидам, просто людям, которые потеряли работу, молодые люди. В день мы выдаем около 30-50 пакетов гуманитарной помощи, продуктовой. Помимо продуктовых наборов, мы помогаем еще вещами. Нам люди местные несут вещи для переселенцев. Мы это тоже раздаем обязательно. Также мы ездим на области, выезжаем, по громадам ездим. Продуктовые наборы мы получаем от Адры. Туда входит мука, макароны, консервы, масло подсолнечное. Получаем, также мы сотрудничаем с канадским фондом. Туда входит гречка, чай, сахар, пшенка, 5 разных видов круп. Это вот то, что по продуктовым наборам у нас. Клуби у нас не працюють, у нас наші працівники чи працюють волонтерами, чи проводять онлайн заняття. Майже всі працівники повернулися до міста Харків. Чемпіонки України та світу, вихованки театру естрадно-спортивного танцю «Анжеліка» влітку виїхали до Болгарії. Там вони відпочили та здобули нагороди. Тепер керівниця театру «Анжеліка Волга» більшість занять проводить онлайн, до яких долучаються спортсменки навіть з інших країн. Спочатку, звісно, було тяжело зібратися духом. Вот, потом начали общаться больше с детьми, с родителями, все скучали за тренировками, и мы пришли к тому, что начнем заниматься онлайн. Вот, начались тренировки онлайн. В онлайне занимаются как дети с Украины, которые находятся у бабушек, у дедушек, у знакомых, просто там где-то в деревнях, так и зарубежных стран, с Нидерландов, с Канады, с Америки, с Германии, с Польши. Ну, в общем, очень много стран задействовано в наших тренировках. Саме в таких центрах в юних вихованцях формується світогляд та стимули для подальшого життя. Я займаюся около 3 лет. Мені тут дуже подобається тим, що ми тут спокійно общаємося, розтягуємося, тренуємося. Це дуже круто. Мені дуже запам'ятаються літні виїзди. І ми виступаємо, ми займаємо гран-при. Я дуже багато вже виступала і... Мне это очень нравится. Я хочу тренировать детей, потому что это очень весело, и я хочу передать свой опыт другим поколениям. Більшість вихованців гуртка самбо спортивного клубу «Фенікс» повернулись до Харкова та готові відновити тренування. В ноябрі 2021 року відкрили цей зал. Зал чудесный, современный, с прекрасным ремонтом. Сделали городские власти шикарный зал. И сразу стало заниматься и больше детей, и очень хорошие условия. Как-то мы с ними поддерживаем связь онлайн. Тренировок сейчас нет. Вот они сейчас пришли в зал, с удовольствием переоделись в форму. Очень счастливы, что можно заниматься спортом. Зал проработал, собственно говоря, всего 4 месяца. Детей очень много, сейчас многие возвращаются в Харьков. Есть ребята, которые поприезжали из других городов, тоже занимались раньше, хотят заниматься дальше. Вот. Нельзя им пропускать, потому что многие могут как спортсмены состояться. Они сильнейшие в своих весовых категориях, в своих возрастных группах сейчас у нас в городе. Многие участвовали в чемпионатах Украины. Вот. И если они сейчас пропустят, то они отстанут уже навсегда и не смогут никак свое положение былое вернуть. Дети страдают, приходят родители, звонят многие родители, когда вы начнете. Хотелось бы быстрее.
Онлайн-заняття не замінюють повноцінного спілкування. Вихованці, тренери, педагоги, викладачі – усі з нетерпінням чекають на можливість повернутися до своїх рідних клубів. Зараз ми звернулися в воєнну обласну адміністрацію з проханням вирішити питання, на основі чого ми зможемо приступити до тренувань, тому що дуже велика кількість дітей повернулася в місто і дуже потребують вони приступити до тренувань. І звертаються батьки, звертаються діти в соцмережах, і на вулицях, і керівникам шкіл наших, щоб розпочати тренувальний процес, тому що і так місто Харків 10 місяців знаходиться в прифронтовій зоні. Ми сподіваємося на скорішу перемогу, що наші клуби запрацюють і будуть наповнені нашими вихованцями. Потрібна їм соціалізація, потрібні їм друзі, потрібні їм їхні викладачі. Тому сподіваємося, що скоро повернемося до позитивного способу сприйняття життя. Родителі дуже багато дзвонять, просяться займатися, тому що люди повозвращались. Дітям на онлайн-заняттях дуже трудно висіжувати. Они хотят немножко двигаться, немножко общаться. Вот. Но пока ждем разрешения. Дуже сумую за нашим гуртком «Оксамит» і дуже хочу вже відновити сюди, якби ходити, щоб відновили роботу в ньому і займатися саме тут. Діти вже багато повернулися у місто Харків. І мої діти. Хочеться, щоб вони вже прийшли в цей гурток, щоб вони займалися своєю справою. Вони дуже люблять. Я знаю, вони мене люблять, і гурток люблять. Люблять оце вишивати, шити. Тобто діти, я думаю, прийдуть до гуртка. Все дети с нетерпением ждут, когда мы начнем уже тренироваться в зале, потому что онлайн это да, это хорошо, но тренировки в зале это совсем другое, это эмоции, это общение детей, это контакт тренера с ребенком непосредственно, это намного лучше, намного продуктивнее, ну и вообще родной зал, родные стены, они очень-очень нас манят, и мы хотим быстрее все это начать. Мы готовы принять детей. Мы готовы, и мы очень хотим, чтобы этот наш улей снова загудел, чтобы здесь снова звучали детские голоса, музыка, танцы. Приходят родители, спрашивают, звонят, когда вы откроетесь, когда можно привести детей. И мы радуемся этому, потому что мы востребованы, и значит, мы работаем правильно.